Як на медичну реформу відреагували заклади охорони здоров'я? Найшвидше відреагували на нові правила гри чомусь медицина в селах і в маленьких райцентрах. Там дуже швидко все змінилося. Дуже швидко, до речі, вклали місцеві громади в свої заклади гроші, комп'ютеризували, зробили ремонти, Wi-Fi. Там місце для дитячих візочків, там просто переродилася дуже швидко первинна ланка. У великих містах дуже повільно вона йде і досі, до речі, якщо подивитися навіть темпи, як люди укладають декларації, як відбуваються зміни, то на останніх місцях у нас Одеса, Київ та і інші міста-мільйонники. Я думаю, що це залежить від того, яка була усталена модель управління раніше. А в Києві вона була дуже-дуже складна. По-перше, в Києві Київ розділений на райони, кожен район має свою раду. Відповідно, це не є одне місто, це багато маленьких районів. І кожен якби по-своєму політику проводив. Було багато таких дивних для нас практик, таких дуже радянських, таке дуже пряме ручне управління закладами, і коли ми почали робити зміни, які передбачають навпаки звільнення, ринок, конкуренцію, ці ідеї дуже погано одягалися на Київ. Тому спочатку в Києві прийняли таку політику, що залишаємо всім однакові зарплати і потім потрошку в ручному режимі їх збільшуємо, що взагалі не відповідало тому, як передбачено якби реформами. Але Київ як власник міг це робити і деякий час це робив. Чи може в новій системі лікар вимагати собі більшу зарплатню? В новій системі не може, а повинен, це його тепер пряме право. Ми повинні розуміти, що після реформи лікарі перестали бути бюджетниками. На них перестали розповсюджуватися ці норми по зарплатах, тарифні сітки. Вони є простими найнятими працівниками, як будь-хто. І вони можуть міняти роботу, як будь-хто. Вони можуть переговори вести по своїй зарплаті, як будь-хто. І в тому прикладі, який ви говорите, тут є якби дві сторони. Я погоджуюсь, що багато головних лікарів дійсно нав'язували якісь свої правила заради того, щоб нічого не мінялося, бо вони вибудували певну систему, але не можна укласти договір з людиною без підписи цієї людини. Тобто і лікарі на це погоджувались. Тобто до них теж оці зміни в психології, що тепер я можу щось сказати і прийти колективом до головного лікаря і сказати: слухай, головний лікар, ми хочемо отаку зарплату, отакий порядок її нарахування, а інакше ми підемо. До цього теж треба дорости. Насправді вже доростають, і зміни вже відбуваються, просто десь швидше, десь повільніше. Як я сказав, чомусь у великих містах це відбувається повільніше, але все одно відбувається. Чому ОТГ самі мають нести відповідальність за лікарів у себе в громаді? А це друга велика психологічна зміна, яка повинна в нас відбутися. По-перше, треба сказати, що немає такої країни, де в маленьких містах і селах дуже багато лікарів. В кожній країні, в Англії навіть, де недавно була теж наша делегація, в Нідерландах, де дуже велика густота населення, але все одно там є села і там немає лікарів. В селах немає лікарів по природі, тому що там немає не тільки лікарів, там немає вчителів, там немає магазинів, там немає соціального забезпечення, там немає інфраструктури, тому що це село. І ми повинні зрозуміти одну річ, що громада повинна відповідати за послуги на своїй території сама. Уряд збирає податки для того, щоб гарантувати отримання медичних послуг, оплату їх, цих медичних послуг. Але чи є ця медична послуга на вашій території фізично, це ваша відповідальність. Можу навести і приклад з іншої сфери. Якщо уряд виплачує пенсії в селах пенсіонерам, то пенсіонери хочуть їх витратити, наприклад, на продукти. Чи повинен уряд забезпечити кожному селі по магазину, щоб там були для пенсіонерів продукти? Мені здається, нікому не може прийти в голову така ідея в Україні. Вони вже відвикли від цього, а таке було. Тобто в Радянському Союзі були державні магазини. Сьогодні ми хочемо, щоб держава мала побудувала по кожному по ФАПу або по амбулаторії в кожному селі державному
щоб людина могла там отримувати медичні послуги. Ні, працює точно так само. Голова села відповідає, чи є там амбулаторія, чи вона відремонтована, чи там не крапає зі стріхи тому лікарю на голову, чи є там цей лікар. І є дуже багато прикладів, коли це зрозуміли в громадах. І їх теж маса, і їх теж треба, не теж, а їх в першу чергу треба розповідати про них.